В комісії 9 людей. Дільниця відкрилася вчасно. Дільниця відкрилася о 8 годині. Але перед цим ми дістали бюлетені, перерахували їх. У нас було розписано, хто та за що відповідає. Я займаюся тим, що стежу за тим, як відбуваються вибори, щоб все було на місці і щоб всі виконували свої завдання. В лікарні 4 відділення. На стаціонарному лікуванні знаходяться 17 жінок. На 9.10 проголосувало у нас 5 чоловік. 32-річна Олена Большова – одна з них. Жінка на 31-му тижні вагітності. У лікарні місяць. Розповіла, яким, на її думку, має бути майбутній президент. Не брати хабарі і припинити війну. Це саме перше. Я голосувала за майбутнє України, за майбутнє наших дітей. Я хочу кращого майбутнього для них. Жінка каже, дільниця зручна. Звичайно, людей небагато, не треба стояти в чергах. Прийшли, проголосували і пішли. За правопорядком слідкує один правоохоронець. Дільниця працюватиме до 20-ї години. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.